Ці люди впевнені, що їхнього сина, в якого впродовж 25 років вкладали усю любов та сили, безневинно запроторили до в'язниці і назвали вбивцем. Ну, я впевнена, що мій син не трогав його взагалі. Я впевнена в тому, що це діло сфабриковане. Розслідуванням цієї справи займаються найсильніші ясновидці битви екстрасенсів в Україні. Ілона Калдри та Сергій Колесніченко. Ощущення крові, много раз. Не знаю, 20, 30, 40, сколько, 70, не знаю. Молодая женщина. Она кричит, ее обжигает. Они умирают в один день, только с разницей в несколько лет. 5 лет, 5-е число там идет. Над этой семьей висит проклятие. И это не первый мужчина из этого рода, который оказывается за решеткой. Да! Подожди. Ой, очень плохо. Так все хорошо, очень плохо. Можете подойти? Ясновидці відчули, що загиблий Анатолій Шмулич та Олександр Козаков ніколи в житті навіть не зустрічалися. Як оказалось, після смерті Анатолія Шмулича його мама почала піднімати всіх на ноги. Тоді вспомнили, що півгода назад була велика драка. І хоч погибшого на дискотеці в той вечір взагалі не було, його смерть зв'язали саме з ним. Все, что происходит в жизни Александра, полный абсурд. А все потому, что присутствует магическое вмешательство. Чтобы разобраться, я решил вызвать дух умершего и все спросить у него. Вы не против, если тут побудете, мы там, ну, надо самим поработать. Хорошо, потом, хорошо. Да. Ну, смотри, я предлагаю вызвать дух погибшего и получить информацию непосредственно от него. Что-то я побаиваюсь. Сейчас там внутри все так колотится. Мои ритуальные ножи. То есть я чуть в сторонку подойду, чтобы не мешать ни тебе, и ты мне не мешала. Сейчас колдовать будет. Да, ну сейчас вот я дух буду вызывать. Свои ритуальные ножи я использую крайне редко. Это очень опасный инструмент, они не просто режут. При их помощи я проникаю в потусторонний мир и вызываю дух умершего. Опасно то, что через это энергетическое отверстие могут пробраться другие духи. А этого допускать ни в коем случае нельзя. Поэтому этот ритуал нужно делать очень быстро. Да! Подожди! Ой, что ты там делаешь? Ой! Что такое? Ой, очень плохо. Все хорошо, очень плохо. Тихо, тихо, тихо. Що таке, його неплохо, я? Можете подойти? Це просто якийсь жах. Що відбувається? Схоже, ясновидиці стало зле. Тот момент, коли Сергій воткнув ці ножі в землю, у мене було таке відчуття, що він воткнув їх в мене. Така різка боль проникла вовнутрь і потемніло в очах, і все. І... А потім прийшов дух жінки. І вона мені сказала... Ее резали. Резали на куски. Ее резали много раз. Ей было больно. И все встало на свои места. И я поняла, почему это со мной произошло. Тихо, тихо, тихо. Что случилось? Там закрывает внутри. Что случилось? Ой, подожди. Тихо, тихо, тихо. Спокойней, спокойней, подожди. Что случилось? Подожди. Стой, что это такое с ножом? Что-то ножом, что-то бьют, бьют, и там горячо внутри растекается. Еще кого-то убили ножом, что ли? Что это было еще? Какую женщину убили с ножом? Але що все це означає? Ще в Естонії ясновидиця описувала жахливе вбивство з якоїсь жінки. Але хто вона? Чувство, что как будто много-много раз и говорят про деньги, что-то кричит, она визжит, кровь выходит, вот эта картинка пришла. Много раз, много-много. Жену Анатолия. Она в магазине была, и кто-то там проиграл деньги, какой-то парень. Как выяснилось, 4 октября 2012 года Наталью Шмулич, жену Анатолия Шмулича, жестоко убили. Она работала продавщицей в местном магазине. Ее нашли зверски убитой.
Женщине нанесли 24 ножевых ранения. Я не знаю, как это связано. Я понимаю, что что-то из-за денег. В ходе следствия выяснилось, что Наталью Шмулич убил один из ее односельчан, Александр Галин. Он проигрался в игровых автоматах и пришел одолжить денег, 600 гривен. Женщина в долг не дала, после чего мужчина нанес ей 24 удара ножом. За это убийство его осудили к 15 годам лишения свободы. Они умирают в один день, только с разницей... 5 лет. Несколько лет. 5 лет, 5-е число. Це просто космістика. Проте Анатолій і Наталія Шмуличі і справді обоє померли 5 жовтня з різницею у 5 років. Чоловік 2007-го, дружина 2012-го року. То же саме число. Подождите, Сергій, це щось зв'язане з магією. В любой супружеской парі каждый из супругов, как губка, впитывает негатив другого. И такая жуткая смерть жены – это результат негативного влияния на нее и ее мужа. У него умирает брат, причем брат какой-то очень странный. Он как будто бы... Да, мальчик лет где-то 13-14 получается. Умирает очень странно. Умирает как-то вот, ну, не понимаю. Он лежит во дворе лицом вниз. И как будто пена какая-то, как будто все... Есть ощущение позднего вечера. Там просто очень много людей. Младший брат Анатолия Шмулича, Виталий, умер в 1994 году. Он болел ДЦП. Смерть настигла его во время очередного приступа. Там, я думаю, что нет отца, потому что я смотрела, он без отца. Вся семья у него на том свете. Отец Анатолия умер через несколько лет после смерти сына. Мужчина злоупотребляв алкоголем. У нього не видержало серце. Зараз Віра Шмулич, яка втратила 2 синів і чоловіка, мешкає сама. І навіть її рідна сестра не на камеру називає її чорною вдовою. Муж дуже пив, болів. На роботу Вася вмер після Толіка. Дитина перша вмерла ще до того. От що-то йде родовое, Сереж, і замішано на деньгах. И ей как будто бы дают понять, что ты что, не видишь, что ты не понимаешь, что надо остановиться. А почему? Что? При чем тут деньги? С самого начала, сегодня мы приехали с вами, у меня все время в голове крутится это. Деньги, деньги, деньги. Получается, попытка заработка, деньги. Можливо, жінка й сама усе це розуміє. Інакше чому вона так ретельно уникає зустрічі з ясновидцем? Щодо цього в її рідної сестри є власна думка. Вона стверджує, коли Анатолія поклали до лікарні і мали видаляти селезінку, тітка дала на лікування племінника $400, а її сестра витратила ці гроші на новий мобільний телефон. Чоловіка була настільки тяга деньгам, що вона навіть... заработать на смерти собственного сына. Після смерті Анатолія та Наталії Шмуличів сиротою залишилася їхня єдина донька Анастасія. Зараз їй 10 років. Дівчинку виховує тітка, сестра матері. Ну, безродня. Ні батька, ні матері. Сирота. Толік, коли вмер, це вона почала крутити після смерті. Вона послала там скільки-то тисяч денег, щоб взяти за услугу. После смерти Анатолия Шмулича его мать в рамках уголовного дела подала гражданский иск Казакову по поводу возмещения материального и морального ущерба. Однако при этом она не учла интересов своей внучки и не указала ее в списке. Я все время думаю об этом, что ведь Александр, почему он подписывает документ, который в итоге выносит ему приговор? Я четко понимаю, что он соглашается с тем, что он виноват. Если вот так вот брать из расклада, почему он подписал, как бы все. Я видела четко, что он били как-то по ногам сзади. И я видела еще такое помещение, где он долгое время был один. Что-то терпел при этом, да? И это довольно изощренное такое. Что-то такое, что ну, невозможно было выдержать. Было физическое давление. И наш сын говорил, что этот бутылкой с водой двухлитровой и по ногам. По ногам и по почкам били. То виходить, Олександр просидів 4 роки за ґратами ні за що, а його батьки увесь цей час нікому нічого не можуть довести, що просто не вкладається у голові. Однак таких випадків у нашій країні сотні, а може й тисячі. Безневинні люди з незрозумілих причин опиняються на лаві підсудних і довести свою правоту не можуть. Звертіть увагу, бачите, конверт, гроші, тобто, звичайно так випадають, звичайно, погони. А это выпадают деньги. То есть попытка зарабатывать. То есть создание иллюзии с целью зарабатывания денег. Знаете, такое вот ощущение, вашего сына пытались вам как бы как продать.
Ну, то есть, щоб ви випустили, то какие-то суми денег. Вимагали з мене деньги работники милиции. С нашей семьи требовали деньги через адвоката. Требовали они в размере 5000 долларов. За то, щоб випустити його на підписку, а не виїзді. Зібрати таку суму грошей, кажуть батьки Олександра, просто не змогли. З 26 людей, які потрапили за грати, разом з їхнім сином, зараз там лише двоє. Він і його односинець. Чоловік з багатодітної родини, до того ж, хворий на шизофренію. У нас у деревні їх було багато. Пацанов там, у драки. А сидять тільки скопи. Многі відкупились. Нам вдалося знайти односельця Олександра, який проходив по тій самій справі, що й він. Зі зрозумілих причин чоловік не хоче показувати своє обличчя. Слідователь мені прочитав показання других парней, щоб я согласився з цими показаннями. Говорив, що, якщо я не підпишу, то, і мені статтю зробить, що я там був, участвував в цій драці. Саня там не участвував. На запитання, чи вимагали з нього гроші, відповідає так. Ну, я це не мав. Требували. То виходить, Олександр уже 4 роки за ґратами тільки тому, що в його батьків немає грошей. Аби його звідти звільнити, хлопця обвинувачують, наче він сильно побив людину, в результаті чого та померла. А насправді Олександр з загиблим ніколи навіть не бачилися, про що той сам говорив за життя. Увечір бійки вони були в різних місцях. І це можуть підтвердити багато свідків. Просто якийсь абсурд. Все це час возле мене знаходився дух неізвісного мені мужчини. Мы вроде бы во всем уже разобрались и собирались ехать, но он просто умолял о том, чтобы мы поехали на то место, где произошла драка. Спорить с духом я не стал, но мы даже подумать не могли, что там произойдет. Ось у цьому будинку щовихідних проходять дискотеки. Новина про те, що сюди приїхали екстрасенси, миттю розлетілася селом, тому тут одразу зібрався натовп. Перед тим, як щось говорити, ясновидці попросили дати їм час, аби налаштуватися. Я приїхав на місце драки, щоб окончательно убедитися, що парень не виноват. Но мене цілий день не покидало відчуття, що він должен був сидіти. Ну що ж, що, почему? Що за парадокс? Я не мог зрозуміти, чому невинний чоловік должен був сидіти. Щоб розібратися у своїх суперечливих відчуттях, екстрасенс вирішив усамітнитися і провести ритуал. У нього в руках якась дивна лялька. Це заговорена кукла. Я багато ночей підряд читаю на ній спеціальні заговори, щоб мені проще було спілкуватися з духами. Оскільки дух незнайомця цілий день преслідував мене, мені потрібно було зрозуміти, що саме він від мене хоче. Можливо, у нього є відповідь на той питання, який мене хвилював цілий день. Дивись, що робиться? Магія. А що ти зробив? У мене сердечний приступ буде з тобою. Ну, тебе говорять, це то теж говорять, приїзд того світу. О, Господи. Коли у Сергія в руках загорілась кукла Вуду, у меня в самой что-то внутри как загорелось. И когда это все упало, у меня как вот как жар пошел внутри на низ. Ну, лично я был ошарашен. Маруш по шкуре побежал, по спине. У Сергея энергетика, видно, сильная. Вы видели? Вы видели, как у Сергея загорелась кукла? Когда я это увидела, у меня просто мурашки по коже. Что это было вообще? Как это возможно? Никто не ожидал. У меня такое бывает крайне редко. Таким образом, неизвестный мне дух пытался передать весь тот негатив, который преследовал род Олександра. Эта вспышка – это свидетельство очень сильного магического воздействия. И такое впечатление, что страдает не одно поколение. Это какая-то кармическая отработка. Как говорится, пазл собирается, получается общая картинка. Мужчины, которые вокруг вас, имеют к вам отношение, то есть они рано или поздно как-то попадают неприятную ситуацию, которая связана с тюрьмой. Вы несете это с рода. Ваш род несет такую ответственность, то есть наказан. И вы последний в роду, который за это отвечает. Те, про що говорять ясновидці, просто не вкладається в голові. Проте Людмила, здається, розуміє, про що йдеться. От
У вас подобна ситуація була. Более в молодому возрасті теж компанія. Батько Олександра не хотів про це говорити. Проте, як з'ясувалося, подібна ситуація була і в його житті. Згадувати про неї чоловік не любить. Проте у селі ходять чутки, що більше 20 років тому його звинуватили у хуліганстві. Його друга начебто жорстоко били, а Борис його захищав. Проте не розрахував сили і завдав супернику серйозних травм, за що і був покараний. Предыдущий супруг у вас теж сидів в тюрмі? Як з'ясувалося, Борис – другий чоловік Людмили. Перший також сидів у в'язниці. Це произошло більше 20 років тому. Людмила вийшла заміж і родила сина Олександра. Перший рік совместної життя – із дому пропало золото. Жінка подала заявлення в міліцію. І каково ж було її удивлення, коли через некоторе час за кражу задержали її собственного мужа. Батько нашої героїні також сидів у в'язниці. А він виніс з колгоспу зерно, аби нагодувати дітей. Це було у 60-х. Чоловіка посадили за розкрадання радянського майна. Продавай змінене судно по жінці. Получається, це сродні наказання. В сім'ї жінки, знаєте, як пішов чоловік настучав, то він мав бути свідетелем чого-то, за що, а чоловік... Пострадав невинний. Не пострадав невинна душа. Той дух, який мене цілий день преслідував, це був дух невинно осужденного чоловіка за преступлення, яке він не совершав. Він сказав, що він умер в тюрмі. І я думаю, що іменно із-за нього страждає весь род нашої героїні. Людмила згадала. Схожу історію вона чула від мами. Її дідусь та бабуся їхали потягом до родичів у Курськ. У вагоні трапився конфлікт, в якому брали участь кілька людей. В результаті дідуся викинули з поїзда. Він помер. Курська область. Десь 50-е, 60-е, мужчина за нього сидів. У смерті дідуся звинуватили одного з пасажирів. Бабуся на власні очі не бачила, як усе сталося. Проте свідчила проти одного з учасників конфлікту, хоча не була на 100% упевнена, що винен саме він. Син має пройти свою судьбу, отчасти? Должен був посиді. Із-за цього наказання повинні були пострадати сімеро мужчин. На даний момент отработка коснулась четверих. Теоретично, можна попытаться остановить его действия. Для этого Людмиле нужно молиться святому Іполиту Римскому, покровителю всех тюрем и тюремщиков. Іполит Римський був начальником та наглядачем в'язниць у Римі. До його допомоги вдаються ті, чиї рідні та близькі з тих чи інших причин знаходяться у місцях позбавлення волі. Хорошо, спасибо вам большое. Спасибо, Сережа, большое. І Луна, і вам спасибо. Сьогодні цілий день от ходить за нами дівчинка, да? Я хочу, хочу поняти, вона все-таки має відношення до вашої сім'ї чи не має? А можна нам з нею пообщатися? Можна, можна. Це ситуація якась, каких-то зарождення нових отношений? Вона тут, на дитячій площадці, треба до неї підійти. Марія розлучена, має двох дітей. Каже, без тями закохана в Олександра і чекає на його повернення з в'язниці. Пойдемте тоді. А как зовут ее ваша девушка? Маша. Маша. Маша, Маша. Здравствуйте. Здравствуйте. Как тебя зовут, расскажи? Аня. А что у тебя во рту, Аня? Нажар. Молодец. Я понимаю, что вы как-то непонятно, вот каким-то странным образом познакомились вообще. Что это такая за история? Это как будто телефонный роман? Ну, можно и так назвать, да. Получилось, да, мы познакомились по телефону, первый раз встретились, уже его посадили. И с этого момента вы уже его поддерживали? Це просто неймовірно. Проте ця жінка покохала Олександра, лише почувши його голос. Як з'ясувалося, вона телефоном розмовляла з подругою і випадково до них під'єднався Олександр. В результаті вони проговорили 3 години. Тоді Марія зрозуміла, він – чоловік її життя. Зараз жінка щодня їздить у СІЗО, привозить коханому їжу і мріє, коли вони зустрінуться. І більше ніколи не розлучатимуться. У нас є для вас, ми думаємо, такой очень радужный прогноз. В скором времени пройдет доследование какое-то и, скорее всего, оправдает. Я думаю, что вам не так долго ждать осталось, когда можно будет обнять друг друга. Знаете, у меня есть ощущение, вот мое, да, что я чувствую от вас, что вы говорите еще об одном ребенке. И вы говорите о совместной дочери. И даже придумали имя. Он, да, придумал. А ну-ка. Лиза. Лиза. Вы знали об этом? Нет. В тот момент я понял, что девочка-ангел, явившаяся мне накануне расследования, и есть нерожденным ребенком Саши и Маши. Она уже присутствует в их энергетическом поле.
Мы всегда знали, что наш сын невиновен, и вы подтвердили эти слова. И дай Бог вам здоровья, и чтобы такие люди всегда были в нашей стране и помогали людям. Я считаю, что вы нам, как родителям, сняли с нас клеймо преступника. Я считаю, что он должен выйти с чистым именем, и я считаю, что помогли мне в этом Сергей Колесниченко и Луна. Спасибо им большое. Дивіться у наступній програмі. 19-річний Олег Саприка не прийшов ночувати додому. Ну, Олег любив погуляти, скажімо так. Він там любив нормально свій там піти, відпочити з друзями. Батьки забили на сполох лише через 10 діб. Ну що, я вам дитина маленька, що ти? Я вже самостійний. Ну, і ми трохи боялись, навіть тому і менше шукали. Олега знайшли мертвим. Факт в тому, що я сумніваюся в тому, що він помер своєю смертю. Екстрасенси з'ясовують обставини загибелі хлопця. Мальчик все время думає о тому, що він хоче кого-то спасти, чию-то душу вирвати з темноти. Їм відкриваються шокуючі факти. Він не займався цим довго, але наслідки були жахливі. Він помер. Слідство ведуть екстрасенси.